Я мала пастушка, загорнулась кожушка, на скрипочці граю, всіх вас, люди, вітаю. І я хочу щедрувати, щедрівочку заспівати, дідусеві і бабусі, і тому дядькові, що в кожусі. Прилетіла ластівочка, сіла вона на віконце, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на товару, всі корови потелились, сірі мишки народились, сірі білі ще рогаті, будеш мати чи морати, сірі білі ще хороші, будеш мати. Зайві гроші! Я дівчинка маленька, мене спідничка рабенька, чобітки корковенькі, будьте з праздничком здоровенькі. Дітки будуть хай здорові, їсти кашку і борщ готові, щоб вам з них була потіха, ну і грошей хоч півміха. Рік новий йде повним кроком, всіх вітаємо! З новим роком! Ну ти, панове, ну ти, морове, поставайте в ряду, я козу веду. Я є мудра коза, і не будь вам яка, скоріш давайте пирога, бо візьму на рога. Наша козиця вже стара птиця, недавно з Києва. Рогами закулю, ногами затопчу, хвостом замету. Де взявся козак молодець, як ударить козу під праве вухо? Тить, коза впала, хвіст твій задерла. Дайте козі сала! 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 Щоби коза встала! Нема сала! Миша вкрала! Посіваю, щастя і радості бажаю, сію-сію жито, щоб вам злагоді жити, сію-сію щастя, щоб була доля квітчаста, сію-сію просо, щоб вам добре жилося, я сію засіваю на всі чотири боки, всім радості бажаю на довгі-довгі роки! Колядую, колядую, а ковбасу добре чую. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Ой, тьочки, дядьки, дайте хліба й сала, в нас компанія чимала. Роди, Боже, жито й пшеницю, а в запічку дітей копицю. Роди, Боже, хліб, а до хліба опеньки. Дай, Боже! А за цим словом віншуємо вас усім добром, що собі Господа Бога жадаєте, і думкою думаєте, щоб так воно і сталося, а самі низько кланяємося.